Ну що, друзі, це Литва, Вільнюс, наша локація в самому центрі міста. Час від часу повз нас проїжджають кортежі, збираються на свою дипломатичну роботу політики. Від цього дня дуже багато залежить, і хоч комюніке цього саміту вийшло вчора, але наші експерти говорять, що це не остаточний, так би мовити, результат цього дводенного саміту, тому що сьогодні ще будуть двосторонні зустрічі, і, зокрема, у нашого президента. Ми знаємо, що коли Володимир Зеленський заходить в дипломатичний віраж, то можна очікувати всяких різних несподіванок. Ну і сьогодні буде засідати не комісія, а вже Рада Україна-НАТО. І там мають узгодити критерії, за якими будуть судити, наскільки успішно Україна рухається до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Я пропоную з Андреа Каланд про це поговорити, про очікування від сьогоднішнього дня, про те, що відбулося вчора. Це представниця Держдепартаменту Сполучених Штатів. Андреа раніше працювала в посольствах Сполучених Штатів в Москві, в Душанбе, в Гватемала-Сіті. Андреа, я вас вітаю і дуже рада вас бачити. Добрий день. Добрий день. Так, і доброго ранку. Ми починаємо з вами ранок. Скажіть, які у вас відчуття від того, що сталося і трапилося, і відбулося вчора? Ну, действительно, саммит вчера был исторический. Лидеры стран НАТО встречались, обсуждали главную тему. Это, конечно, то, что война продолжается в Украине и как НАТО будет помочь Украине в долгосрочной перспективе. Вышел коммунике, который опубликован, и генсек Столтенберг говорил об этом вчера вечером в пресс-конференции. И НАТО согласилась помочь Украине в долгосрочном перспективе, чтобы Украина может защищать свою территорию завтра, через год и вот уже после войны. И также НАТО очень четко выразила позицию, что Украина станет членом НАТО. И просто нужно пройти некоторые реформы, какой-то путь. И точно дата нету. Я знаю, что многие ждали. Да, чему? И... У нас питання ставлять, чому немає точної дати? Ну, как президент Байден сказал, пока война идет, это не то время для этого, потому что пятая статья вот железная, и тогда мы будем в напрямой конфликт с Россией. Но наша позиция не изменилась, двери открыты, и мы все хотим видеть Украину как в качестве член НАТО. Так что это будет, и мы будем продолжать оказывать очень серьезную помощь Украине в долгосрочной перспективе. А чи можете ви пояснити, чому більшість країн Альянсу були за приєднання України і за членство України? Ну і, як подейкують, говорять, що тільки Сполучені Штати Америки і канцлер Шольц були проти. Ну, я думаю, що от тут саме головне – консенсус. І консенсус – це в центрі НАТО. Вот каждый шаг, который принимает НАТО, если это когда принимает новые члены в альянс или принимает какое-то решение, вот это на базе консенсуса. И как мы видели, когда Финляндия и Швеция подавали заявление, чтобы стать членами НАТО, это иногда бывает быстро, что консенсус получается. Иногда это занимает некоторое время. Но вот здесь, в Вильнюсе, важно, чтобы НАТО показала, какая она сильная. Потому что Путин как раз хочет сказать миру, что существуют какие-то трещины в НАТО, что существует несогласие. А на самом деле это наоборот. НАТО сильная, и мы будем двигаться вперед вместе, чтобы Украина стала членом НАТО, и чтобы оказать помощь, и чтобы противостоять российской агрессии. Ті, хто критикує результати цього саміту, зокрема, вже знаючи про те, яким вийшло комюніке, резолюція, говорять про те, що навпаки НАТО показало цим свою слабкість. І про це говорять особливо литовці, які в НАТО
тікали, тому що позаду них було кілька років без Радянського Союзу. І, як говорять литовські політики, які починали в 90-му році разом з незалежністю Литви ставати популярними, вони сказали, що ми так тікали в НАТО, ми так бігли туди і в Євросоюз, тому що ми знали, що обов'язково в Росії з'явиться новий Сталін. І цей новий Сталін обов'язково розв'яже війну, і він обов'язково захоче захопити і Латвію, і Литву, і Естонію. І тому для нас НАТО це було, ну, просто таким неймовірним викликом, і ми здійснили цей виклик. І ми хочемо, щоб Україна повторила цей шлях. І в зв'язку з цим вони говорять про те, що виходить так, що Байден, чи боїться до цих пір Байден Росії і Путіна, і того, що вони можуть зробити, ну, якийсь такий непродуманий, абсолютно крок божевільного, як у нас говорять. Ну, якщо ми говоримо о восточному фланге, вот, і країни Балтії, вот, они, это самые близкие соседи России. И это мы просто усиливаем присутствие на восточном фланге. Крайне важно, чтобы мы это делали, потому что... О, це наш президент їде. Давайте ми йому привітаємо його. Володимир Олександрович. Та... Всім привіт, наша делегація. Жовква, пан Себіга, всіх побачили, всі є. Як це було в перші дні війни, президент тут, Єрмак тут і так далі. Всі, всі на місці. Так, поїхали працювати. Побажаємо їм удачі. Да. Сьогодні. І, кстати, от я знаю, що це не відповідає на ваші питання, але то, що президент Зеленський здесь, в цьому саміті, це крайне важливо. Він не мог поїхати в Мадрид в прошлом году, хоча була делегація з України. І от якраз важливо, що лідери стран НАТО можуть слышати від нього сьогодні. Лично сидит в комнате без прессы, где он может просто откровенно говорить, что Украине нужно. И такая разговор сегодня відбудеться с паном Байденом, так? Да, сегодня будет двухсторонняя встреча с президентом Байденом. Щодо гарантій безпеки, як ви гадаєте, що туди буде включено? І нам часто говорять про те, що це буде ізраїльський варіант, але в Ізраїлі завжди під сукном є те, що вони називають. Ми не знаємо, чи в нас є ядерна зброя, але якщо нам треба буде її запровадити, то вона в нас знайдеться, кажуть ізраїльтяни. Та? Так, як ви гадаєте, які гарантії безпеки може зараз вже Альянс надати Україні? Ну, Альянс дает долгосрочную помощь, военную помощь. И вот это более похоже на то, что мы делаем с Израилем. Мы гарантируем в долгосрочной перспективе, что мы будем поддерживать Израиль. И таким образом гарантировать, чтобы наши партнеры могут защищать себя. Так что Украина может полагаться на помощь НАТО. Це озброєння. Да. Це озброєння. Ага, да. Знову ж таки, ми завжди говоримо від імені нашого глядача, а наш глядач завжди питає, чому завжди відбуваються відтермінування з постачанням озброєння? Можна повторити, чому? Чому відбуваються delays? Окей. Ну, я думаю, что я не сказала бы, что есть задержки. Вот если мы смотрим на пакеты помощи, которые США дают, это вот, вот регулярно. Вот было в пятницу, мы ожидаем на днях еще пакет. Дело в том, что мы смотрим на нужды, которые есть и сейчас, и в долгосрочной перспективе. Вот сейчас нам нужно передать Украине то, что нужно, чтобы занимать хорошие позиции на поле боя, чтобы уметь успехи и защищать территорию, и чтобы контрнаступление было успешно. Если первые дни войны нужно было противотанковое вооружение, сейчас крайне важно боеприпасы, артиллерии. И вот мы это видели в пакете, который был в пятницу. И в этом важно, что у нас постоянный контакт с нашими украинскими партнерами, чтобы действительно знать, что нужно. Потому что они прекрасно видят ситуацию на поле боя
і можуть краще сказати нам, що потрібно. Так, але так, як виглядає ситуація з нашого, знову ж таки, боку, та наші військові аналітики говорять про те, що 9 місяців не було б таких потужних військових пакетів, і за ці місяці росіяни налаштували там лінії оборони, які зараз нашим треба буде пройти. Ну і зрозуміло, що пройдуть не всі. Угу. І це такі перемоги даються величезними жертвами. І це наше таке основне прохання, щоб ця допомога була надана вчасно, а може навіть і заздалегідь, нас говорять, наперед. От, тому ось ну, такий погляд з України, розумієте? Завжди хочеться більше і завжди хочеться трошки раніше, щоб був такий захльост у нас, кажуть. І це зрозуміло, тому що український народ так страждає, і ми всі хочемо, чтобы эта война закончилась как скорее. Ну, чтобы передать помощь США, иметь переговоры с нашими партнерами, чтобы знать, что они могут передать. Существует этот Рамштайн, группа Рамштайна, которая регулярно тоже встречается. И это не только страны НАТО, которые передают помощь. Не забудьте, что и другие страны тоже от Тихоокеанского региона тоже передают помощь. И, кстати, здесь, в Вильнюсе, важно, что тоже присоединяются 4 страны из Тихоокеанского региона. Япония, Южная Корея, Австралия, Новая Зеландия. Да, президент Матаме зустріч да. с премьером Японии. Да. Это вот крайне важно, потому что такая ситуация в Украине создает, как-то угрожает не только Европу, а весь мир. Скажи, будь ласка, хочется еще поговорить про... Наскільки Сполучені Штати Америки і Альянс знають, що робити з Росією, з Російською Федерацією? Чи вони вже визначилися, якою має бути Російська Федерація після нашої перемоги, після війни? Сложно відповісти на цей питання. Андрій, чи є концепція якась? То, что мы хотим, это чтобы положить конец этой войне. Путин может это прекрасно делать сегодня, вывести войска из Украины. Мы понимаем, что он не будет это делать сейчас. Но вот нужно сконцентрироваться над этим. И мы будем помочь Украине это делать. Мы будем настаивать на то, что Россия выполнила свои обязательства. И посмотрим, как дальше. Наше посольство в Москве продолжает работать, продолжает иметь контакты с гражданским обществом, со студентами, продолжаются вот такие программы на уровне, такие как people to people, чтобы у нас мы продолжали нашу дипломатию в этой уровне. Но сейчас весь мир сосредоточен на то, что нужно помочь Украине, нужно продолжать это делать. И вот как раз здесь, в Вильнюсе, об этом говорили вчера, говорят сегодня. И мы услышим от президента Байдена сегодня вечером, когда он делает свое выступление, еще его идеи, его слова, как он видит будущее, как он видит конец этой войны. Час від часу, в тому числі, і американські видання. До речі, американські видання пишуть першими про начебто переговори, які ведуть Вашингтон і Москва в різних конфігураціях. На рівні не тільки people to people, mm-hmm. а на рівні політиків, на рівні бізнесменів на різних рівнях. Скажіть, що намагаються намацати от на таких переговорах сторони? Ну, действительно, существуют разные форматы. Я знаю, что существуют переговоры да, не на государственном уровне. Но я только как дипломат, как представитель Госдепартамента могу говорить то, что мы делаем официальным дипломатическом уровне. Во-первых, продолжаем настаивать на наши интересы в России. К сожалению, есть американцы, которые находятся в тюрьмах в России, в том числе Эван Гершкович, журналист,
от Wall Street Journal и Пол Хуилен, и мы будем на каждой встрече с Россией говорить о том, что они должны быть освобождены. Mm-hmm. Як України стосуються ці переговори? Чи обговорюється, наприклад, чи допускають Сполучені Штати якесь таке перемир'я або якийсь інший формат закінчення війни, який не прописаний в мирному плані Зеленського? Ну, от здесь я просто хочу сказати, що ми нічого об Україні без України, да? Так що, якщо будуть якісь переговори, якісь зустрічі, де... Президент Зеленський достатньо роздратовано не поставився до того, що комюніке готувалося якраз без України. Він одразу про це сказав. Ну, це був комюніке НАТО. И, естественно, НАТО всегда пишет свой коммунике. И это говорится о действии НАТО. Но если вопрос, как положить конец этой войне, в какие условия, вот такие дискуссии, такие переговоры должны... Ну, Украина должна быть в этих, присутствовать в этих встречах, на эти переговоры. Это обязательно. Турки едут на работу. Президент Ердоган. І ще хотілося поговорити про те, про денуклеаризацію Російської Федерації. Чи розглядає її Вашингтон і чи цей пункт так само лежить на столі у членів Альянсу? Денуклеаризація? Росії. Росії. Ну, завжди були договори, щоб регулювати рівень ядерное сброя оружие. И всегда мы имели очень хорошие полноценные переговоры. К сожалению, в последнее время это сложно. Но мы хотели бы, чтобы Россия вернулась к столу и что мы можем говорить об этом. Потому что действительно вот ядерное оружие не имеет места. И, кстати, мы видим, как Россия безответственно относится к этому перевести. Вот они обещают перевести ядерное оружие в Беларусь. Ну, мы следим за ситуацией, не видим, что существует реальная угроза сейчас, но вот... Андрея, а от знову ж таки, якщо Росія сказала, що ядерне озброєння вони перевезуть в Білорусь. Я знаю, що була заява трьох президентів – Польщі, Латвії і, боюся помилитися, здається, Естонії. Mm-hmm. І ці президенти сказали, що треба переглянути стратегію ядерного стримування. Мовляв, дайте нам тактичне озброєння або поставте свої бази ближче до кордонів з Росією в наших країнах. Наскільки про це говорять тут на саміті, чи це розглядається? Ну, я это не видела в коммунике и не слышала, что об этом идет дискуссии здесь, но не надо эскалации в ядерной сфере. Все, которые имеют ядерное... Ну, в смысле, вони можуть в Мінськ тягти ядерное озброєння, а Сполучені Штати и партнеры не повинні эскалювати? Ну... Дело в том, что мы, как ядерная страна, страна, которая имеет ядерное оружие, обязаны подойти к этому очень ответственно. И да, все договорились, что ядерная война не может быть выиграна. И мы должны ответственно вести себя. Так что мы смотрим на то, что Россия говорит. Но пока не видим, что нужно менять наш... Ну, как мы сейчас ведем себя, ну, следим. Дякую, Андрея Каллен, представниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Спасибі, що цей ранок провели разом з нами. Дякую за ваші прогнози. Дякую.